Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Те, що теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь. На тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть. Те, що теслі срібла сани, сняться весняні сни. На тих санях ясна пані, очі наче у сарни. Ходить сонце у кресані, спить слав'янське дитя. Їдуть сані, плаче пані. Снігом стелиться життя. Богдан Ігор Антонич, 1934 рік. Вітаю всіх зі святами. Це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». І це друга частина новорічного поетичного марафону нашої програми. І, звісно, у мене поети першої кави. І хто буде першим, і, звісно, це Віталій Білозір, український поет і укладач альманаху «Ніжний вал». Правильно? Добрий день усім. Вітаю всіх із святами, прийдешніми, або які ще будуть. От тільки не альманаху, а антології. Антології «Ніжний вал». Так. Ми з тобою говорили про неї. Ти випустив її. І подальше, яка доля? От мені цікаво. Ти отримав книги, ти отримав гроші, ти отримав славу, ти отримав визнання. Що? Безперечно, антологія поїхала кататися світом. От в кількох країнах європейських вона точно є. От про більше я не знаю, але вона продається за кордоном постійно. А в яких країнах? Вона є точно в Польщі, в Чехії і в Німеччині. Це те, що я знаю. А так вона подорожує сама по собі. От, здається, ну не здається, певно, що точно вона є у видавчині, а видавчині в Америці, тому і за океан поїхала книга теж. Подорожує вона також Україною. Я там їздив із кількома презентаціями, там і в Житомирську область зустрічався з учнями в школах. От, тому книга в просторі, книга між людей, і це найголовніше. Знаєш, у мене майже одна з останніх передач 23-го року була в гостях Ада Єлагіна, яка, до речі, була в твоєму блогу новому, відеоблогові, да? Який теж можна там дивитись, я, правда, не знаю, на якому каналі твоєму. Це публічна бібліотека імені Лесі Українки. Так. Я сподіваюся, це був не останній випуск, і буде ще там більш глибока інформація про літературу, про поезію, про прозу. Тому слідкуйте і звертайтесь туди. Так от, була Ада Єлагіна, і ми говорили про її збірку «Вище вогню». І я перед цим, як готувався до передачі, зайшов на OLX і набрав Ада Єлагіна «Вище вогню». І знаєш, вже там вона є. Я знаю, що ця книга була розповсюджена по бібліотеках України. Я собі так думаю, що хтось з бібліотекарів. Ти не помічав такої тенденції? Взагалі, я навіть мені не спадало на думку це відслідковувати, тому я не знаю, треба, до речі, буде спробуй після запису та перевірити. Ну, а сам пишеш? Ну, окрім як? Того, що укладаєш? Звичайно, але зараз набагато менше, і я не розумію чому, але так відбувається. От. Тому зачитаю щось із нового. Залюбки. Раптом лань обступає сніг, і випускає вона яблуко із зубів, те котиться ніби персами на розділ, кожному другу моєму до рук, а тобі я заповів золоте насіння. Влаштували бенкет, ласують смаковинням, тішиться дико кожен, мобо має до голоду харч, а ти сидиш, мов небо ж край столу, і рахуєш насіння, перебираєш його, мов срібні мощі весняних трав. А ось вродить, а ось не вродить. Пощо познущався із мене, будеш думати ти? Пробігає лань повз твій дім із каменю і їсть яблука, ніби любов. Яблука, ніби любов. Яблуко чомусь у більшості асоціюється з розбратом. Ну от. Які плани на 24-й рік, Віталій?
Взагалі, я б хотів продовжити, точніше, продовжую. Зараз збираються тексти до прозової антології, упорядником якої разом зі мною є Любко Дереш. Тому, хто має прозові тексти і кому до 30 років, я запрошую активно знаходити мене на Фейсбуці Віталій Білозір і надсилати тексти до відбору, до книги. І на 24-й рік планується також розпочати збір до антології драматичних творів. От, і я сподіваюся, це все вдасться, і скорим часом я знову зустрінуся тут із вами, і ми поговоримо вже про нові книги. Так і буде. Я був у тебе на... Це виступ, частково виступ, частково... Ну, це виступ. Ти відповідав на питання, читав вірші, в основному відповідав на питання. Як часто ти виступаєш перед студентами? Ну, взагалі, я не запрошуюся сам. Зазвичай мене запрошується, тому це не часто, але раз на місяць, стабільно, я десь з кимось говорю. А які вірші? Ну, звісно, свої читаєш вірші. От один з останніх віршів з таких подібних виступів можеш зачитати ще? Так, звичайно. Можеш пройти повз мене, ніби блакитне вогнем, ти рожеве зміїне серце виймаєш. Можеш не чути мене, бо кленове листя ще не проросло проти грому, як не проросте проти шепоту, як проти цвіту, що вибухає на кожнім шляху, яким ти мене оминаєш. Там бігають олені срібні, ніби сліпці, і шукають легковажного сміху твого, не знаходять, а вісті мені не несуть сумні, тому цілуються з блискавкою і відбігають у небо. Красиво. Дякую. Побажання на 24-й рік киянам, українцям. Я бажаю перед усім, усім перемог і найбільше нашої великої перемоги. Нехай усім здоровиться, множиться, нехай щастить і успіхів вам. Дякую. Віталій Білозір, український поет і, якщо хочете, літературний продюсер. Дякую. Дякую. Українська поетеса, медіа-психологиня Катерина Флекман. Вітаю всіх. Вітаю. За 23-й рік пані Катерина встигла не просто випустити, це важко і складно, але й написати аж дві збірки віршів. Ні, одну збірку віршів і одну книжку зовсім в іншому форматі. Я читаю просто стрічку і бачу, а я написала ще одну книгу. Так, книгу і така інтрига трохи є. Насправді я викладаю психологію, і я, так як я маю факт психолога, маю три освіти психологічні, я зрозуміла, що вірші – це жанр, який впливає, але на окрему групу людей, яка взагалі цей жанр полюбляє. Є читачі прози, є читачі вірші і так далі. А як психолог я зрозуміла, що я можу зробити трошки більше, тому що ми зараз всі виснажені під Новий рік. У мене жіноча книжка, хоча я кажу, що в ній нема гендеру, але спрямована вона на жінок, тому що я її пишу для себе, написала, точніше, зробила для себе, для своїх подруг і взагалі для жінок, які не шкодують взагалі сил протягом вже майже 2 років на те, щоб віддавати все, що мають. Книжка називається «Ти вивезеш». І вона в такому досить легкому жанрі мотиваційному, а насправді це психологічний тренінг, психологічний практикум, який кожен може зробити сам, коли буде її читати. Тоді може представити? У мене нема ще її, це моя друга книжка, це якраз вірші, це продовження першої хроніки, поетичні хроніки Великої війни, липень 22-го, липень 23-го. Це другий том моєї такої великих хронік про війну. А книжка «Ти вивезеш», я маю забрати її післязавтра з друку. Тобто... Зрозуміло. Тобто, да, в мене немає її в руках, але вона вже пішла в друк, вона вже є в електронному вигляді, в мене вже є бета-рідери, які її читають. Ну, правда, це треба робити до того, як ти віддав книжку в друк, але в мене все по-овінськи, все по-своєму. Та я вважаю, що вона буде потрібною. А стосовно віршів, я сподіваюся, що третю книжку цього циклу буде книжка «Перемога», і я збираю зараз на неї матеріал. Але видавати вірші я хочу після нашої великої перемоги. Але я попросив би, от я зараз подумав, спочатку я хотів попросити почитати вірші з цієї останньої збірки, але вважаю доречним, що пані Катерина Флекман, якщо пам'ятає, звичайно, прочитала нам вірш, через який, принаймні, я узнав її, і вона стала відомою в соцмережах і взагалі в Україні.
прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає 60 ракет. Читаєш новини, прибираєш ліжко. Цей ранок – це твій лотерейний білет. А в небі працюють крилаті боги, зупиняють смертельні ракетні дощі. І коли десь протяжно співають тривоги, наші боги тримають щити і мечі. Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає більше 100 ракет. І ти дякуєш тим, хто цим ранком не в ліжку, а дарує тобі лотерейний білет. На жаль, актуальний досі вірш. Так і є. Я повторю слова, які сказав в першій частині на початку передачі. Коли ви будете святкувати Новий рік, сидіти за святковим столом, не забувайте, завдяки кому у вас є такий шанс. Донатьте більше, донатьте частіше. Тоді перейдемо до наступного вже з нової збірки. Так, насправді вірш, який, знаєте, в кожній книжці є твій улюблений вірш завжди. Ну, як у кожного автора, я люблю всі, а цей люблю найбільше, насправді. Як кішку на пам'ять не пам'ятаю, тому буду підстраховуватися. Коли мене запитають, що ти робила в війну, мастила обличчя кремом, в чай сипала куркуму, ніяк не могла зігрітись від жаху щоденних подій, пила заспокійливі ліки, сни бачила поміж двох стін, донатила скільки мала, посилки збирала на фронт, валізу тривожно сховала, бо знала, що з нами Бог. Любила до болю в серці, теплом огортала своїх, шукала в реальності сенси та вчилась пекти пиріг, бажала нелюдям смерті. Молилась за наших, життя була як ніколи, відверта дев'ята воєнна зима. Були як ніколи болючі, тривожні мої страхи, а я захлиналась від люті, читала на ніч казки. Співала собі колискові під звуки гнетючих тривог, ховалась в обіймах любові, бо знала, що з нами Бог. Багато чого навчилась, багато себе роздала. Під ребрами, де залишилась тату, з одним словом – війна. І я бажаю нам всім в новому році десь уявна під ребрами, уявне або реальне тату – словом перемога. Українська поетеса Катерина Флегман. Дякую. Дякую. Український поет, поліграфіст, дизайнер Вадим Ксьонц. Добрий вечір. Чудовий. Чудовий, чудовий. Зі святами. Навзаєм. Ти працюєш в поліграфії. І от в основному. Мене зацікавило протягом року. Ти ж спостерігаєш, як змінюються формати там, шрифтів, як змінюються меми, як знаходяться нові меми. Що нового подібного можеш розказати і поділитися? Взагалі цього року появилось немало наших українських шрифтів. Рекомендую, да, якщо цікаво, пошукати, подивитися. І багато які зараз використовуються в офіційній сфері. А де можна знайти? Сфері. Між іншим, не пам'ятаю, який шрифт, але є цей, що використовується в Дії, десь є, по-моєму, на чи то на урядовому навіть порталі. Угу. Ну, власне, це дуже приємно, тому що наших українських шрифтів дуже не вистачало, принаймні, до цього року. Так. І багато з них є безкоштовними. Ну, відносно мемів, так, що я цікаво, скажу, да, ну, цікаво. В поліграфії меми лишаються тими ж самими. Що і в інтернеті, або навпаки. Або і тими, що ще раніше були, наприклад, робіть білий біліше. Ага. От. Щоправда, змінився трохи формат роботи, оскільки війна внесла свої корективи ще давно. І зараз значно більше замовлень на зображення, які потім йдуть в інтернет. Угу. А які саме зображення? Як приклад? Ну, наприклад, я роблю на розетку на Amazon. Угу. Картинки як для лиць, там, так і для додаткового контенту. Щоправда, в поліграфії також є роботи. До прикладу, одні з наших замовників роблять чудові суміші, солодощі без цукру для веганів. Угу. Ну, от таке.
Таке. Ну, а це робота, це фабрика фактично, конвеєр. А що з приводу творчості? З приводу творчості в мене є результат за минулий рік, результат за цей рік, який, щоправда, поки що не видрукований, але в планах цими днями до Нового року запустити в друк «Зін Мамця», де зібралося немало, більше десятка поетів та ілюстраторів зі всієї України, із Одеси, із Києва, із Хмельницького, із Бахмута навіть дівчина є. Поезія, малюнки. Цікаво. Власне, будемо видаватися. Цікаво. Почитаєш? Подивився. Так, звичайно. Привиди міст заглядають прямо у очі. Пошматовані руки не достають до хмар. Ті від болю скручуються, скочуються, забувають про світло, яке лишилося десь там, far, far away. Пусті зіниці всмоктують усе, окрім відчаю. Зубочистками велетів між будинками вільне місце розмітили. Ті проколюють шкіру майданчиків, дістають до людей. Серце міста поховане тут, усюди. Це з нової невиданої ще збірки? З невиданої. Ну, в інтернеті є, звичайно. Ну, перед, от, лежить що? Це та ж сама збірка, да, просто? Це перша збірка, яка була надрукована. Ну, я бачу, була надрукована. І більше, трошки більше десятка, напевно, ще екземплярів. Це сам видав чистий. Цей ми вже будемо, маємо замовляти сотню примірників в поліграфії. А де? Ну, таємниця? Власне, там, де я працюю, ага, там будемо друкувати. Ну, правильно. То, може, прочитаєш щось із попередньої «Мамці»? Ти так дивишся, ніби розглядаєш малюнки, а не шукаєш вірші. Там просто досить некороткі вірші є. Прочитаю вірш друга перекладача, який є наразі в Хмельницькому, сам з Чернівців, Андрія Куранова. Присвячується буковинському куреню у складі залізної дивізії армії УНР, рівно як і продовжувачем їх справи у російсько-українській війні. Весна вже скоро, і стрільці стають до зброї. Твій курінь вперше вийшов у похід. Мереживо зірок веде на схід. Блищить, мов гудзики, на сірих одностроях. Потому під гаркавий крач круків, притрушений тяжким окопним пилом, чекатимеш рясні травневі зливи, щоб змити пам'ять про безжурні дні. А згодом все повториться спочатку, новий лози історії виток, і плід гіркий, спечалий і тривог покотиться до рук твоїм нащадкам. Хор канонад поставлено на паузу за браком жодних актуальних звісток. Завмерло в кататонії це місто, страхом майбутнього доведене до сказу. Страху нема лише в очах бійців, що в потягах вертається додому з клеймом посттравматичного синдрому у летаргічний спокій Чернівців. Фуф. Увів мене в летаргічний спокій. Побажання українцям на 24-й рік. А я, власне, побажання прочитаю. Шикарно. Цитату з книги «Премудрості торта сина Хлібова» з 38-ї скипки. Розподіляй розумно все, що маєш, і чини все до кращого. І на збудову добру твого життя стане це. І на радість тобі і тим, хто з тобою. І на зміцнення тих, хто ще опановує життя своє. І на здивування тим, хто не розуміють, і ворогам твоїм. Власне, таке побажання, щоб ми використовували все раціонально, щоб зміцнювались і підтримували одне одного. Дякую. Вадим Ксьонц, український поет. Українська поетеса Ірина Пам'ятай. Добрий вечір. Добрий вечір. Який був 23-й рік твій? Ой, він був дуже яскравий і сповнений яскравих вражень. Насправді, я не можу сказати, що для мене цей рік був поганим. Особисто для мене, якщо розглядати конкретно моє життя, не Україну. Так. Щось писала нове в 23-му так, році? Так, в мене є нові вірші, звичайно. Ну, до речі, зараз я менше пишу вірші, тому що я зараз перейшла більше на прозу, але все одно в мене є, там я на початку року, в першій половині писала, і є ще прям свіженький. Ну, почитай нам.
Так, ну я почну з вірша, я хотіла його зачитати. Я його присвячую невідомому воїну з Вовків да Вінчі. Так. Боже, як я люблю пізні сливи у жовтні, безперервно повторює він і по черзі рахує її хребці з першого до останнього. Потім цілує її потилицю і каже їй, що людина закохується тільки раз у житті. Більше такої не буде, як вона. Всі наступні смакують не як оті сливи з дитинства. А вона говорить, що він не перший і не останній, кого вона любить. Що закохуватись – це все одно, що відлубувати кісточку з пізньої сливи. Ще та забавка. Обгризати м'якість аж до червивої середини. «Кого ти намагаєшся надурити? Ви всі однакові», – повторює вона. Він по черзі перебирає снаряди, як її хребці, і скидує фото їй у приват. Вона вибирає не перший і не останній, з написом «Кому вниз». «Ще рано, мала», – відказує він. «Я прошу, не втрачай голови, це ще тільки початок війни». Я, до речі, сьогодні подивився на вулицю і подумав, що це добре, що така температура зараз. Так, да, особливо, коли йдеш сюди на радіо, і тобі дощ крапає в мордяку, це дуже... Але принаймні нема ожеледиці, нема холодного вітру, і хлопцям на фронті, я думаю, легше з такою температурою. Напевно. Набагато легше. Ну, від зміни температури багато чого залежить. Так, це правда, це правда. Я знаю, що ти зараз активно береш участь у народній творчості. Ну, я беру участь у театралізованих екскурсій. Бюро театралізованих екскурсій. І ви ж колядували? Так, можна так сказати, що колядували. Ми колядували. Це просто якби були певні екскурсії з вкрапленнями колядок там. Як люди ставляться зараз до свята? До колядок саме маєш? Саме до колядок. Ну так зараз же ж пробудження української нації, всі почали нарешті, ну не всі, а багато хто почав цінувати традиційну українську культуру, відроджувати, почалось таке відродження своєрідне. Я знаю, що ти почала ходити більш в Купідон на прозовий клуб «Грааль», так, «Київський Грааль», і не чую віршів, ти їх не виставляєш, тому прошу прочитати ще один. Ну чому? Я якраз останній виклала, от у мене була велика пауза, ну, тому бач, що пропустив. Я на прозу перейшла. Пропустив? Пропустив. Отак. Не помітив. А останній вірш я саме присвятила Максиму «Не пий пиво». Це воїн, який загинув, якраз річниця була вчора. Вони загинули у складі диверсійної розвідувальної групи на Брянщині. Він загинув разом з іншими трьома бійцями батальйона «Братство». Наші мертві стають живішими од усіх живих, коли місця стає замало на диску забутої пам'яті. Ти відкорковуєш пляшку червоного і наливаєш у келихи сум. Я п'ю з горла небо і цей безтурботний світ, якого стає замало для нас і для тих, кого з нами нема. Для всіх наших мертвих бракує цілунків у листопаді і теплих обіймів в лютневі морози. Для всіх наших мертвих нічого не лишиться, окрім нашої пам'яті і безкінечності, яка ненароком загубиться у буднях і вихідних, у різдвяних колядках і нічних поїздах, у бісенятах в очах і паперових янголах на ялинках. Небо у грудні пахне мандаринками і трояндами. Що скажеш українцям на 24-й рік? Ну, у мене кілька побажань. По-перше, я хочу побажати, щоб в нашій країні було менше людей, які кажуть, що краще новини взагалі не читати, і повилазили вже нарешті зі своїх ракушок. А також я хочу побажати, щоб ми перестали хавати російський контент. Це, я вважаю, дуже доречно, тому що, ну, щоб українці нарешті зрозуміли, що нас вбивають не тільки ванюшки, а велика руська культура нас роз'їдає зсередини. І щоб ми своє робили. Українська поетеса Ірина Пам'ятай. Дякую. Дякую. Українська поетеса Катерина Чайка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас сьогодні розділив.
з Вадимом. Ви у мене в передачі були вдвох. До речі, хто не дивився, є можливість, заходьте на YouTube-канал Радіо Київ 98 FM і слухайте вірші Ксьонза і Чайки разом. Але сьогодні Катерина Чайка у нас одна. В студії я бачив за твоєю стрічкою, що ти втратила роботу і шукала її, знайшла? Знайшла. Я тепер працюю в фундації «З країни в Україну». Вона займається культурними проєктами, знімає кіно і також готує тренінги для громадських організацій і громад. Слухай, ну, я так розумію, що ти, коли шукала роботу, ти вивчила увесь ринок праці. Ти встигала писати вірші нові? Я дуже активно писала і навіть почала роботу над збіркою. Сподіваюся, що вона побачить світ. І також взяла участь в формуванні зіну «Мамця». Там є мої вірші. Вадим, можливо, трохи про нього згадував. Там є не тільки мої вірші його, а також вірші товариства «Арта» з Хмельницького і вірші, а також малюнки людей з інших куточків країни. Ну, прочитай, може, нам один. Добре. Зараз тоді оберу один з найновіших текстів. Угу. Про комунальників. Дерева тримають висоту. На станції видобичі народжуються комунальники, долаючи барикади розіп'ятих дерев, облаштовують житла хітинових підземель, чистять крильця свої оранжеві. Битва наосліп заради свободи і гравію, очі пилюку всотують, вкриваються молоком. У світі вітрів і злих пішоходів не інакше, на виживання. Стигне холод собачий, світло прожекторів затухає, жінка говорить до сина: «Вчитись не будеш, станеш таким, як вони». Груба ціна за велике щастя горнутися до землі, мастити руки смолою, смак заліза на язиці, тіло зламається, а душа вже немає куди. Забере всі жилі автостанція, білі смуги оманливих снів, і минає неспокій днів, як зникає шепіт води. Що побажаєш українцям в 24-му році? Я побажаю, щоб всі ті люди, які покинули міста, повернулися до оновлених будинків, до нового життя, втілювали свої плани, відкладені ще за часів пандемії, і нарешті почали жити вільним життям. Українська поетеса Катерина Чайка. Дякую. Українська поетеса, письменниця, панк-діва, часткова видавниця. Але це правда. Євгенія Чуприна, добрий вечір. Добрий вечір. Який був у Євгенії Чуприни 23-й рік? Адже, я знаю, ти пишеш пісні, вірші, прозу і, головне, ще співаєш пісні в «Вовчку». Група «Вовчок», правильно називається? Так, так. І я навіть ще й співала у ансамблі «Блеміш». Тобто я співала як вокалістка. В 23-му році? Так, зараз монтується він. Ага. Розкажи про діяльність «Вовчка», мене цікавить в першу чергу. У цьому році до нас прийшов гітарист нарешті. Його звуть Андрій Саліхов. Так. І зараз він уходить... Це культова постать в українській музиці. Ну, він у нас не єдина культова постать, бо у нас є ще Вітя Пушкар і Костя Штахет, він теж відомий. Абсолютно. Але до них я вже звик, вони вже в колективі. А Саліхов? Ну. І інший, бо просто не вписався до нас. А зараз якраз він вписується, і ми готуємося випустити новий альбом. Він називається «Рожева кнопка». А є, ти можеш щось виконати з нового? З нового я... Річ у тому, що те, що я співаю, воно не те зовсім, що ми співаємо у «Вовчку». Так. І, в принципі, я пишу тільки тексти. От, ага. Я можу прочитати вірш, який, він не те, що дуже новий, але, принаймні, він спровокував назву «Вовчок». Слухаємо.
Вовчок – це така тваринка, комаха, і вона моцна така і страшна взагалі на вигляд, і вона може літати вночі на великій висоті, про це вірш. Воно підіймається сердито з-під землі, хтонічне створіння з роду комах. Воно викликає інфернальний жах. Воно підіймається вгору, воно летить. Повітря, що розлилося чорним молоком, що пахне терпкими феромонами дерев, лунає його важкого тіла рев. Принишклі хрущини гудуть у вишневому квіті. Далеко-далеко десь граються діти, їх спати до осені ніхто не вкладає. Гул у повітрі нестримно зростає, вуха не може вже далі терпіти. Міським тут так довго гуляти не личить, бо в них все побачене викличе шок. А ще, не дай Боже, в обличчя вріжеться летучий волчок. Ну, він вночі літає, вовчок, правильно? Вночі. А вдень спить? Він шкодить удень. Він підгризає коріння картоплі, наприклад. Ага. І він прориває такі діри в землі. Тобто... І туди заливають воду якусь. Окріп чи просто воду? Мильну там. Ну, я зрозумів, прошок. Я зрозумів. Ну, а ти з собою взяла укулеле? Так. Це ж не просто берелок якийсь, який ти носиш на щастя. Ну, я подумала, заспіваю. І що це буде? Я вирішила заспівати пісню про Путіна і Шойгу. Побачив Путін жахливий сон, що знов Зеленський Наполеон. Розбите військо, Москва горить, на Красній площі Шойгу висить. Висить і думає, що десь у білих штанях іде він по прибережній полосі, сорочкою заправленій в труси. Ля-ля-пам-пам, ля-ля-пам-пам, сорочкою заправлені труси. Шойгу побачив нічний кошмар, що знов першим Байден наніс удар, і його бункер пробив заряд, а Суровікін підставив зад, і ставши тінню на стіні той Суровікін над пеклом подивовано повис. То був його останній компроміс. Не компромісіс, ні, не компромісіс, цинічний прозорий компроміс. І йому марило, що десь у білих штанях іде він по прибережній полосі, сорочкою заправлені в труси. Ля-ля-пам-пам, ля-ля-пам-пам, сорочко заправлені в труси. Розладналася, я чесно скажу. Це через погоду. Можливо, але для панк це нормально. Ну так, да, для того люди і вигадали панк, щоб нормально співати, як вони хочуть. Побажання на 24-й рік.
Я бажаю нам всім українцям, щоб ми з превеликим задоволенням наблюдали на Ютубі, як замість Москви стало озеро, і на нього прилетіли чорні лебеді і станцювали танець маленьких лебедів. Гарне побажання. Панк-діва і поетеса Євгенія Чуприна. Дякую. Слава Україні! Героям слава! От і закінчився наш поетичний новорічний марафон в передачі «Київ міста», поезія «Київ міста» на радіо «Київ 98 FM». Я приєднуюсь до побажань всіх наших поетів. Від себе зичу мирного неба і перемоги. З прийдешніми святами. На все добре. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста». На Київ 98 FM.